Сьогодні у програмі «Без краватки». Якої грубої помилки в особистому житті припустився Олексій Суханов? Я зробив грубу ошибку в своїй житті. Яку помилку? Тому що, ну от, я не цінив того, що давала мені судьба. Тому що в течение 13 лет ми були вместе. Скільки грошей потрібно ведучому до кінця життя? В день, так я посчитав, значить, определенную суму, умножил это, значить, чудачеством сейчас, наверное, покажется. На місяць? На місяць, потом на год эту суму умножил, потом еще, я думаю, что, наверное, лет 35 я проживу. І от, значить, я получил эту суму. Та як почувається відомий журналіст на ранок після побачення? Провели замечательное время. Я думал, что я сегодня не проснусь. Мне было лень сегодня вставать. Мне было лень сегодня встать. И я, может быть, даже не хотел сегодня встать. Это было замечательнейшее сладкое время. Ведуча шоу «Без кроватки» Іванна знає, чого хоче від життя і завжди досягає поставлених цілей. А от її подругу Настю постійно переслідують невдачі. Цікаво, що трапилося із дівчиною цього разу. Я от дивлюся на нього. Ну, справжній Бред Піт. Стильний костюм, шикарне волосся, стрункий. Ну, справжнє втілення сексуальності. І ти до нього підійшла, привіталася, як ти завжди це робиш. І що він відповів? Відповів? Та краще б він свого рота не відкривав або виявився німим. Слухай, вибач за слово, але він пропотякав щось типу: яка симпатна тьолочка, давай з тобою поїдемо до бару, бухнемо, потім поїдемо до мене на Шпілівілі, а? Сподіваюся, ти послала його куди подалі. А то, звичайно. Я їй ще й вилила на нього келих вина. Ой, Ванко, не залишилося нормальних чоловіків. Якщо красунчик, то обов'язково розмовляє, як якийсь гопник. Ти не там шукаєш. От у мене сьогодні у гостях буде такий красунчик, який так розмовляє, аж заслухатися можна. Зустрічаюся із людиною, яка є громадянином однієї країни, має нерухомість у другій країні, а проживає у третій. Він колекціонує картини, любить хороше вино і вчить українську мову. Мій сьогоднішній гість – ведучий ток-шоу «Говорить Україна» Олексій Суханов. Олексій Суханов – журналіст, теле- і радіоведучий. У дитинстві мріяв бути водієм тролейбуса, лікарем або пілотом. Під час навчання в університеті підробляв на хлібному заводі, а також барменом-офіціантом. Переконаний, що не володіє музичним слухом, але, незважаючи на це, час від часу співає у караоке. Вважає себе щасливою людиною. Розлучений, дітей немає. Олексій дуже чемна і вихована людина, тому я впевнена, що на зустріч він не спізниться. Отже, я маю поспішати. Привіт, Олексій. Вітаю. Бачите. Навзаєм. Як Дякую, справи? Що прийняв запрошення. Ну, я до мене не міг цього не зробити. Запрошую тебе випити зеленого чаю з чисточками. Ой, ну добре. Я знаю, що ти дуже полюбляєш заварні чисточка. Так, ну. Я а ти будеш? Так. Добре. Складу тобі компанію. Тримай. Скуштуй. Дякую. Із квітня 2016 року Олексій – ведучий шоу «Кулінарна академія» з Олексієм Сухановим на телеканалі «Україна». Завдяки проєкту глядачі дізнаються, як із простих і недорогих продуктів приготувати ситний обід або вишукану вечерю. Я взагалі дивуюся, як ведучому кулінарного шоу вдається тримати себе у непоганій доволі такій формі. Ну, чесно сказати, да? Що не дуже спортивна форма у мене. Я завжди говорю одно, що хорошого чоловіка должно бути дійсно много. І якщо у мене нет, к примеру, преса, 6 кубиків считається приличним, да, или сколько 8? 8. 8. 8. А у мене один. Моноблок. Один. Моноблок великий. Величезний. Так, а як вдається тримати себе у такій формі?
Ну, а ты знаешь, все-таки никаких диет у меня, конечно, нет. Я вообще считаю, что диеты, Иваночка, это зло. Я всегда стараюсь слушать свой организм. И если бывает, что я просыпаюсь в ночи, часа в три ночи, да, и организм хочет чего-то сладкого или просто что-то съесть, значит, я йду и ем сладкое или что-то еще. И в тебе щось там на полочці у холодильнику, ну, звичайно, є для цього момент. Ну так, так. У 2012 році Олексій Суханов став ведучим головного ток-шоу України «Говорить Україна». У проєкті обговорюються події, що сколихнули країну, і теми, значимі для тисяч людей. Учасником проєкту може стати кожен. Головне – це реальна історія, яка буде цікавою і актуальною для громадськості. Тобі, до речі, доводилося задавати своїм гостям у програмі питання, які ти не хотів задавати? Наша работа, ну вот моя, в частности, работа, она в этом смысле нисколько не отличается от твоей работы. Потому что перед тем, как к тебе приходит конкретный гость, ну, я там или еще кто-то, ты все время, конечно же, готовишься. Ты изучаешь и там какие-то моменты из жизни твоего героя, да. Так и мы. Перед тем, как начать запись, конечно же, мы прекрасно знаем эту историю. Но мы знаем ее ровно в тех рамках, в которых нам ее описали сами герои, участники этой истории. Конечно же, во время записи могут выясняться совершенно иные повороты. И тогда именно в студии пишется и создается совершенно другая история. Не то, которую мы предполагали. Підготували по сценарію. Так, так. Выстроили вот этот вот разговор. Он может быть вообще совершенно в другую сторону идти и вывернуться с точностью до наоборот. Наизнанку. Такое, конечно, может быть. И, конечно, иногда мы планируем, когда готовим программу, планируем задавать одно, а потом, находясь с гостем в студии, глаза в глаза, я понимаю, что нет. Так, я все-таки спрашивать не могу. И сейчас, в данный конкретный момент, в данную конкретную минуту, я не могу задать этого вопроса. Почему? Потому что герой может обидеться, может закрыться. А мне очень важно, чтобы он высказался. И не только потому, что мы собрались для того, чтобы услышать его историю. Но это очень важно и для него самого. Он может не понимать это. Мы вообще люди очень странные создания и существа. Мы иногда закрываемся, и это как, знаете, вот детская присказка «на зно мамят мороже уши». Мы иногда не понимаем, что это действительно очень важный момент, когда ты можешь прийти, высказаться, быть услышанным и таким образом освободиться, выпустить весь этот негатив, этот груз, который, с которым ты там долгие годы, там, ну или некоторое время ходишь. Иногда мы этого не понимаем, но это должен понимать ведущий. Так. Это обязательно должен понимать ведущий. Олексій любить подорожувати. Майже з кожної подорожі він привозить пляшку хорошого вина, яке неможливо придбати в Україні. Особливо ведучий цінує французькі та італійські вина. Але ведучий соціального шоу, де приходять люди з горем, зі справжніми життєвими проблемами, це не маленький стрес, я тобі хочу сказати. Як ти після ефіру знімаєш цей стрес? Можеш собі дозволити келих білого чи червоного вина? Так, так. Я дуже полюбляю так після запису поїхати там в своє улюблене місце. І келишок вина, нічого в цьому... Розслабитися. Так, розслаблятися треба. А яке найдорожче вино ти купував? Ну, я не пам'ятаю цього. Ні? Я не пам'ятаю. Ну, а от скільки, наприклад, ти можеш сказати, що ось стільки грошей я ніколи б не потратив на пляшку вина? Скоріше, земля перевернеться, щоб Суханов потратив на бутилку вина, ну, к примеру, більше 50 євро. Євро, тому що ми в Європі знаходимося, тому євро, да? Більше 50 євро. А на смак можеш відрізнити хороше вино від не дуже? Так і ти можеш. Это ты дивлячись, як розумієшся на вині. Ні, а от я з тобою не согласен. Вот если ты, конечно, ни разу в жизни не пробовала вина, ты, конечно, вообще не отличишь плохое вино от хорошего вина. Но ведь мы же можем отличить вкусное молоко от невкусного.
Да? Ну, можемо, ну, але може дешеве вино бути таким смачним, що дороге зовсім. Так я поэтому і говорю, що качество вина не залежить від ціни. Угу. От взагалі не залежить від ціни. Тому, так. Так як ти в нас дуже гарно розумієшся на вині, я пропоную тобі пройти тест на природі. Ну, взагалі днем, а можна, да. Відрізнити хороше вино від не дуже хорошого. Погано я не буду тобі пропонувати, звичайно. Зараз будуть виводити мене на чисту воду. Держись, Суханов. Ну що, ходімо. Ведучий вважає, що усе може бути корисним, але виключно у правильних дозах. Олексій може дозволити собі і хріновуху, і чарку горілки, і келих вина, і глінтвейн, і шампанське, але стверджує, що ніколи не напивається, а насолоджується напоєм. Так. Одне вино хороше, тобто дороге, так. А друге вино не таке дороге і не таке хороше. Так. Мне вот это больше нравится. Чего? Ну, по вкусу мне оно больше нравится, чем вот это. Это все равно какое-то компотное. А вот это вот прям выдержанное. Так, у меня в бокале таке самое. А так а что это за вино такое? Это аргентинский. Ну, они такие все-таки латиноамериканские, это же тяжеловато. Чилийский же вообще там Шираз, к примеру, это же вообще взрыв мозга. А это что, да? Это украинский. Ровно вдвічі дешевше, ніж це вино. Ну, теж воно ведь неплохое. Так. Ні, це одне з найкращих. Просто здесь чуть-чуть, конечно же, вот совершенно другое. Потому что ведь это очень важно, еще зависит от сорта винограда, от климата. Олексій був одружений протягом 13 років. Ведучий стверджує, що весь цей час він був абсолютно щасливим і називає колишню дружину Ольгу справжнім подарунком долі. Я знаю, що ще року не пройшло, як ти розлучився. Ні. На самом деле ми з Олечкою розвелись в 13-му году. А, ще в 13-му? Ми просто об этом не говорили. Ти про це не казав. Ну да, но я как-то мы не сочли необходимым, что ли, нужным. Ну, мало ли там миллионы людей сходятся, расходятся, и опять сходятся, потом опять расходятся. Угу. Поэтому мы не стали на это заострять внимание, но я сейчас я прекрасно понимаю, что мы действительно люди, и мужчины в частности, совершаем непоправимые ошибки. И я сделал грубую ошибку в своей жизни. Потому что, ну вот, я не ценил того, что давала мне судьба. Потому что в течение 13 лет мы были вместе с Олей. Она меня очень сильно поддерживала. Она мне очень сильно помогла в жизни. Помогала этой своей поддержкой, своим пониманием, своей любовью. Она знала, что это любовь. Угу. Она была очень мудрой и есть очень мудрой и сильной. Но меня успокаивает только одно, что я, наверное, осознал эту свою ошибку, во-первых. Вернее, во-вторых. Угу. А во-первых, все-таки Олечка сейчас счастлива. И это действительно очень круто. Значит, все, что должно было произойти. Mm-hmm. И у нее есть все то, что я ей не смог дать. К сожалению, вследствие то ли своей глупости, то ли вот это вот непонимание этого счастья, когда рядом с тобой настоящий, любящий mm-hmm. человек. Вона зараз так, вона так. Так. Угу. У неї там народилася дитиночка. Так. Супер. Так. Ти знаєш її чоловіка? Так. Ви знайомі, так? Ми спілкуємося, ми залишилися такими добрими друзями. Угу. Це велика рідкість, я тобі хочу сказати, але це дуже непогано. Ми з нею спілкуємося, вона зараз живе в Сполучених Штатах, вона дуже щаслива, і це мене, звісно, дуже радує. І ми дуже добре спілкуємося, Ти дуже гарно відкликаєшся про ваше спільне життя. Ну, тому що якщо це так, то глупо б було просто не цінити це. Ми і так в житті так багато не цінимо, і так багато не замічаємо, і це, звісно, удивительна людська глупость.
глупость. Це заслуговує на повагу. І так. Це, я тобі скажу, дійсно по-чоловічому, з твого боку. Тобі доводилося якось переживати розлучення? Тому що, знаєш, одні впадають в депресію, хтось починає пити. Ні, я ніколи не пив, слава тебе, Господи, і сподіваюся, такого не буде, тому що у мене є цель, у мене є розуміння, якою має бути моя життя, і як мені потрібно йти до цієї своєї цілі, чого я взагалі хочу. Хочу я просто бути щасливим, просто, знаєш, мати сім'ю, яку мені не треба багато. Мне просто хочется счастья. Я не хочу быть там Ларри Кингом. Я не хочу быть там, я не знаю, там попасть во власть, к примеру. Я не хочу заработать каких-то прям больших миллионов. Ну а если они у меня и окажутся, то я знаю, как я с ними поступлю. И я их потрачу, ну, наверное, на себя. Мне много-то ведь не надо. Я просто так однажды сел дома и просто раскидал, вот сколько мне нужно. Ну, сколько мне нужно? Ну, вот в день, так я посчитал, значит, определенную сумму, умножил это, значит, то есть чудачеством сейчас, наверное, покажется. На месяц, потом на год эту сумму умножил, потом еще, я думаю, что, наверное, лет 35 я проживу. И вот, значит, я получил эту сумму. Вот эту сумму мне было бы достаточно. И это не многомиллионные суммы. Это там до миллиона, по большому счету. Ну, она, значит, миллион на рік? Нет, до конца жизни. Олексій стверджує, що після розлучення цілеспрямовано не займається пошуком супутниці, але зізнається, що бажає, аби поруч була людина, з якою комфортно не лише говорити, але й мовчати. То ти мені скажи, ти відкритий для нових відносин і почуттів. Так. У тебе вже були якісь побачення? Були. Коли ж тебе було? Вчора. Вчора? Да, вчора. Расскажи мне про неё. Не буду тебе рассказывать. Я как раз отношусь, кстати, я как раз отношусь к тому, к той категории людей, которые любят, когда в отношениях двое. Не трое, не четверо, не пятеро, не вся страна, не все, значит, телезрители канала НЛО, а только двое, понимаешь? Так ніхто ж тебе не питає її прізвище, ім'я по батькові там, ну, чи покажи фото. Сейчас. Розкажи про побачення. Ну що, замечательно. Провели замечательное время. Не перше. Вже давно знайомі. Замечательно. Провели замечательное время. Я думав, що я сьогодні не проснусь. Мне было лень сегодня вставать. Мне было лень сегодня встать. И я, может быть, даже не хотел сегодня встать. Это было замечательнейшее, сладкое время. Я думал, что вчера у меня разовьется сахарный диабет. Насколько мне было хорошо и сладко. Тобто ты, можно сказать, закохан. Ты так просто дуже... Я вообще люблю жизнь. Я вообще люблю жизнь. Я очень люблю жизнь. Потому что я считаю, что то, что нам дается, это реально очень-очень круто. Олексій вже досить давно захоплюється живописом. Не пропускає жодної важливої виставки та має власну колекцію картин, які найчастіше купує на інтернет-аукціонах. Справжній чоловік має побудувати будинок, посадити дерево і народити сина. Так. Ти б щось додав до цього списку, чи, можливо, щось забрав? Я забираю колекцію. Зібрати колекцію? Так. Да. Я вважаю, що це теж слід, і дуже хороший слід на цій землі, тому що я ведь її збираю не для того, щоб перепродавати. Я її збираю з великою, дуже серйозною цілею, о якій я поки не буду говорити. Передати у... І о якій я поки не буду говорити, як ви мене слышите. Добре, зрозуміло. У нашу програму приходять справжні чоловіки. І ти також є яскравим прикладом цього факту. Але моя краща подруга дуже розчарована у чоловіках, бо не щастить їй, на жаль. І усім моїм гостям вона придумує різні завдання на справжнього чоловіка. В тому числі вона придумала тобі. Ти готовий виконати її завдання? Що вона там? Так. Добре розмовляє? Тоді нехай він порозмовляє із повним ротом з ефіром.
все, що тобі потрібно зробити, це продемонструвати свою ораторську майстерність у такій екстремально кумедній ситуації трішки. Угу. І, наприклад, зробимо? Так, ну зробимо, звісно. Пропоную переміститись. Ходімо. Так. І так, вперше в історії українського телебачення відомий так. ведучий ток-шоу «Говорить Україна» буде говорити зараз так, як не говорив ще ніколи. Як? Так. Завдання. Так. Тобі потрібно проговорити скоромовку так. з повним ротом зефірок. Спочатку 3, потім 5, а потім більше. Якщо промовиш з 3, це буде оцінка добре. Якщо з 5 вдало, це буде відмінно. А якщо ти більше набереш в рота, це взагалі буде неперевершено. Угу. 3 спочатку, так? Угу. Ого, так сиєш. Я ніколи. Ти жуєш? Я ніколи чого. Ти зараз усе до рота не брав. Пробач мені. Скоромовка. Давай, яку? Росте липа біля Пилипа. Що? Росте липа біля Пилипа. Росте липа біля Пилипа. 5? Так. Росте липа біля Пилипа. Щось нічого не чую. Росте липа біля Пилипа. Супер. Твої можливості безмежні. Не ковтай. Супер. Я просто вражена твоїм ораторським мистецтвом. Так. Привітай мене з перемогою. Так. Тому пропоную перейти до самої приємної частини так. нашої програми. До подарунка? Так, до подарунка. Так. Але спочатку тест. Угу. Я задам тобі 3 запитання, так. які пов'язані з твоєю діяльністю, життям, біографією. Угу. І відповідь на кожне запитання – це буде якесь число. Угу. Ті числа тобі потім знадобляться для того, аби відчинити сейф. І так, перше запитання. Так. У 2015 році так. Один користувач соцмереж припустив, що ти не сам готуєшся до своїх ефірів. І ти так іронічно відреагував, сказавши, що так, в тебе є спеціальна прислуга, яка тобі в цьому допомагає. Скільки тисяч прислуги ти тоді назвав? Так я вже забув. Ну, мабуть. 1000 or 2 Тепер треба нам подивитися вірну відповідь. Так. Не верю, что он готовит все сам. По любасу у него есть 1000 прислуги, которые это делают за него. Вы знаете, вся эта 1000 стоит сейчас вот здесь за спиной у этого. Вірно. Друге запитання. Пару років тобі доводилося літати до Москви, аби погасити свої кредити. Так. Ти пам'ятаєш, скільки годин, скільки часу ти проводив у Москві для того, щоб це зробити? Ну, напевно, там було 5 чи 6. 6 годин. Вірна відповідь. Останній раз я був в прошлом місяці, коли гасив кредит. Ти літаєш в Москву раз в місяць? На 3 часа буквально. На 3 часа ти прилітаєш? Да. Ну, 3 години чому? Тому що це такий чистий час для mm-hmm. того, щоб потрапити до центра міста, для того, щоб встигнути сплатити цей кредит, потім повернутися. А я тут не розрахував ще там цей час для реєстрації. Mm-hmm. Тому і у нас і ми так, отримали 5. Так, так. 3 години. І третє запитання. Якось одним разом у місті Одеса до тебе підійшов чоловік і попросив грошей на пиво. Ой, так, це був такий випадок у крамниці. Це дуже було так незатишно зовсім. Так. Угу. Ти пам'ятаєш, яку суму він у тебе попросив? Не пам'ятаю, якщо відверто, але я можу пропустити, що, ну, напевно, там 10 чи 20 гривень, ні? Так. Так. Дивимось. Ну, был в Одессе случай, когда один бегал за мной по магазину и кричал, значит, дайте мне 20 гривен на пиво. Супер. У нас є 3 відповіді. Так. Так, ну. Ну.
Що, відчиняю? Так. А що це? Твій подарунок. Олексію, ти дуже любиш вино і старі антикварні речі. І мій подарунок поєднує в собі обидві твої пристрасті. Тобто ось так можна. Так. І стаєш тут штука. Так. Спасибо тебе. Вот это действительно, ты понимаешь, это действительно, во-первых, это неожиданно. А я тебе сегодня не сказал главного. Главного применим вот к этому подарку. У меня сломался штопор дома. Серьезно? Да. Я теперь вот уже, я полгода не могу купить. Ну, я не знаю, так складывается там. Ну, может, полгода, может, 3-4 месяца. Не могу купить, так складывается. Как-то. Не могу я, и не вижу нигде, да. И ты прямо угадал. Я тебе бажаю, чтобы ты этим штопором відкруковував вину на самые приятные події и... Наша з тобою зустріч тобі гарно згадувалася. До речі, тут форма ключа теж дуже символічна. Так. Тому я бажаю тобі в житті відкрити для себе якісь нові двері до нових можливостей, подій, які ти до цих пір ще не відкрив. Іваночка, спасибо тебе огромное, потому что, конечно же, во-первых, мне очень нравится этот подарок. Он и очень практичный, и действительно очень красивый. И я надеюсь, что ничего я сегодня не испортил в твоем, в твоей программе. Я старался быть очень откровенным, потому что я считаю, что откровенность, она действительно очень дорогого стоит. Ну и потом невозможно было не быть откровенным рядом с такой замечательной ведущий. Ти дуже тонка і чудова людина. Спасибо, Іваночка. Я була рада з тобою поспілкуватися. Дякую, що зайшов. Спасибо за знакомство. Це було здорово. Спасибо огромне. Спасибо вам огромне. Пока. Навіть не уявляю, які недоліки можна знайти у Олексія Суханова. Красивий, успішний, вічливий, дуже добрий. І неодружений, як ти хотіла. Так, але квартира в нього в Латвії. Ну то що? Тебе закордонного паспорта нема? Чи тебе в Шенген не пускають? Дуже смішно. Слухай, паспорт в мене є, але на літаках. Я боюся літати, а потяги просто не люблю, тож сорі. Тобто, аби ти визнала Олексія Суханова справжнім чоловіком, йому необхідна київська прописка. То доведеться наступного разу запросити корінного киянина. А з глядачами я прощаюся до наступного тижня. Пока.